Всім привіт! Пропоную вам кастрюлі і сковорідки Казанова. Можна у нас їх купити по 6 штук однакового виду. Перша – це ось така кастрюля 26 см в діаметрі. Кастрюля сотейник з кришкою. Її ціна 395 гривень за штуку. Лот буде коштувати 2370. Друга кастрюля 20 см, ось така. Виглядає з кришкою. Ціна є 385 гривень за штуку. Також ось такий ковш з ручкою, з кришкою. Його ціна 360 гривень за штуку. Також є сковорідки. Сковорідки без кришки. 26 см ось така сковорідка. Її ціна 395 гривень за штуку. Така сковорідка 22 см. Її ціна 375 гривень за штуку. І ще є сковорідка-гриль. Сковорідка-гриль. 395 гривень за штуку. 28 на 28. Лоти від 6 штук ми формуємо. Замовляйте дані лоти наших менеджерів.